Зараз колона вийшла вже на вулицю Хрещатик біля ринку Бессарабки. Ви бачите, яка кількість людей, досить багато. Ось колона вже пішла впереді. Зараз проходить автомобіль зі звуком. Ось люди несуть отакий плакат з Небесною Сотнею. Ви бачите, яка кількість людей. Не тисяча, і не дві. Цікаво буде, скільки офіційно оголосять. Слава Україні! Людей. Друзі, продовжуємо наш марш. Марш сотень тисяч. Але я думаю, що я вам покажу спочатку колони і буду на цьому місці, поки колона не пройде повністю. Щоб ви могли на власні очі побачити, скільки людей було і є на даний час на марші за імпічмент. Такі прапори, ось прапори Білорусі, національні прапори, партійних прапорів немає. Група людей несе великий прапор України. Ось ви бачите, дівчата несуть українські прапори, пов'язані з прапором Грузії. Так як недавно в Грузії також був марш підтримку Михайла Саакашвілі, вони також несли українські прапори і кричали, вигукували, кричали «Слава Україні! Героям слава!». Як ви бачите, скільки ми вже тут стоїмо, але і досі я не бачу кінця колони.
зараз іде колона з прапорами Вінниця, облички Вінниця. Додому до генерального прокурора Луценка, і сьогодні несуть такий плакат «Юра тікає». Є представники Грузії, несуть грузинський прапор. Поки що і досі я не бачу кінця цієї колони. Людей досить багато. Парамедиків від Червоного Хреста. Вони також сьогодні з нами. Як завжди, готові надати першу медичну допомогу в разі якихось травмувань, погіршення стану здоров'я. Впереді, але люди все йдуть і йдуть. Саакашвілі, ні політичному тиску, негайна відставка генерального прокурора. З такими лозунгами люди сьогодні прийшли на підтримку маршу за імпічмент. Київ, вулиця Хрещатик, марш за імпічмент президента. Ми
Кривий Ріг. Також за імпічмент вимагаємо припинити переслідування гетьбари зі влади. От таким плакатом Петра Порошенка, шоколадками Рошену. Люди несуть такий плакат і табличка з надписом «Кривий Ріг». У мене досить багато знайомих активістів з міста Кривого Рогу. Відставку. Далі йде група людей з плакатом «Херсон», прапор України, на якому написано «Херсон». Так розумію, це представники Херсону, Херсонської області. Відеозйомку з одного місця, з початку голови колони, коли голова колони була на цьому місці, коли люди зайшли на Хрещатик, сама колона, і з одного місця я вам показую кількість людей, скільки вийшли на марш за імпічмент. От іде наступна колона, але поки що немає таблички, звідки ця група людей. Але я думаю, що це також представники якоїсь області України. Ззаді них ви бачите також автомобіль зі звуком. Також плакати, на яких написано «Світовій спільноті Україна за імпічмент», «Порошенко, ти шахрай, вор, вбивця України». От з такими лозунгами люди сьогодні і вийшли на цей марш за імпічмент. Йдуть хвоста колон, поки що не видно. Люди спускаються з бульвару Шевченка на вулицю Хрещатик. Зараз я біля Бессарабського ринку в центрі міста. Друзі, веселіше! Нас доганяємо колону! Київ, давай! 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 Impeachment! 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 Impeachment!
Матисом, Порошенко, Аран, Флин. Людей досить багато. Досить багато. Не дві, не три тисячі. Ви можете на власні очі пересвідчитись, переглянути це відео до кінця. Ви зрозумієте, все ж таки, скільки людей за імпічмент президента, за зміни в країні. Перший марш був 3 грудня, але президент Порошенко, гарант, не відреагував. Це Юрій Луценко оприлюднив пост у Фейсбуці, що було людей небагато. Судити Порошенка і його прикладки за законом війська. Сьогодні ви можете пересвідчити, скільки людей за імпічмент, скільки людей хочуть змін в цій країні. Реально дієвих реформ. На жаль, після Майдану Революції Гідності покращень для звичайних людей не настало. Люди виходять на такі марші з вимогою відповідальності влади за свої дії. Виходять за покращення свого життя. Люди проти викрадення людей владою, так як це відбувається останнім часом. Всі ви знаєте про ці події, як людей викрадають, закривають СІЗО. Корупціонери на волі. Thank you.
Зараз колона йде з прапором Бахчисарай. Скоріше за все, це українці, кримчани, які свій час залишили свої домівки в Криму після окупації Криму Росією. І тому вони сьогодні тут, вони сьогодні з нами на Хрещатику приймають участь в цьому марші за імпічмент. Кримчани також за реформи, за покращення. Для людей все ж таки вони не втрачають надію повернутися до своїх домівок в Криму. Бачите вже сам хвіст колони. Колона пройшла ззаді колони. Ви бачите, поліцейські супроводжують колону, парамедики, автомобілі автомайдану і автомобілі поліцейських, автомобіль тактичної групи національної поліції і швидка допомога. Наразі вся колона маршу за імпічмент зайшла на вулицю Хрещатик і де наразі знаходиться голова колони, я вам сказати не можу. Ну, ось хвіст колони. Автомобіль КОБи, автомайдан. І ось